З нами на прямому зв'язку Олена Криворучкіна, це заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування. Пані Олено, вітаємо вас. Вітаю. Ну от ви як вважаєте, чи нам слід відбудовувати Каховську ГЕС? І якщо слід, то як, за які гроші? Чи взагалі треба залишити так, як воно зараз є? От ви знаєте, я почула декілька фраз останніх і хочу сказати не лише як заступник голови екокомітету, а й як науковець і як людина, яка співпрацює наразі з експертною спільнотою міжнародною з цього приводу, має експертні заключення. Це повинна бути синергія економічних аспектів, інфраструктурних аспектів і довкілевих аспектів. Наразі чітко визначитися з цією проблематикою не можна. Не можна брати в розрахунок лише економічний розвиток регіону. Мене що вражає, негативно вражає на сьогодні. Є законопроект про будівлю Каховського гідровузла на річці Дніпро, поданий Кабінетом міністрів. Чому Міністерство довкілля не бореться за те, щоб була оцінка впливу на довкілля? Я не знаю, як вони голосують за ті чи інші речі. Міністерство довкілля два рази задавала питання заступника міністра на засідання екокомітету. Але те, що в нас не піднімаються екологічні питання, в нас порушується єдність цих трьох складових – економічної, інфраструктурної, екологічної. Зрозуміло. І якщо зараз ми враховуємо екологічні ризики, ну давайте так, по-перше, це сталася екологічна катастрофа, штучна екологічна катастрофа, яку влаштували окупанти. Росія це влаштувала. Так. Однак, експерти говорять про те, що якщо ми спробуємо відбудувати зараз ГЕС, ми зробимо ще одну катастрофу екологічну, тому що за цей час, поки її не було, там вже виникла своя екосистема, яку не можна руйнувати. Я вас правильно розумію? Така ідея. Є дві полярні точки зору, і наразі без аргументованих досліджень ми не можемо долучитися до однієї чи до іншої. Я сама особисто була на території Криворізького району, де є Каховське водосховище спустошене. Я бачила тополі, які вище за мене наразі, не лише наразі, а вже в серпні були вище за мене заввишки. І щоб зрозуміти, є дві полярні точки зору, але приймати рішення ми можемо виважити. Я скажу, коли відбулася трагедія на Каховській ГЕС, я в цей день була на Генеральній асамблеї МПЕЛ, потужної європейської екологічної асоціації. Завдяки нашим зусиллям Україну вперше було прийнято до цієї організації. І коли я проголосила про те, що сталося, відповідь провідних екологічних інспекторів Європи була така: а ми не знаємо, що вам порадити. Таким масштабом лиха ми не стикалися. Потім ми звернулися до програми ООН з охорони навколишнього середовища, до її виконавчої директорки Інги Андерсен. Вони підготували експертне дослідження. Кінцевий висновок, воно потребує доопрацювання. І саме експертна спільнота з нашими вітчизняними науковцями, які не бояться їздити в будь-які точки досліджувати це питання, разом з супутниковими знімками, разом з вивченням якихось залежностей, оце нам дасть можливість, а не просто ситуативне прийняття наразі рішення. Це треба, це не треба. Це потребує детального вивчення. Я ще хочу наголосити, що більшість науковців прогнозувала, що дно Каховського водосховища за місяць перетвориться на пустелю. Цього не сталося. У природі не може бути от таких закономірних висновків. Є вплив багатьох чинників, які не залежать від людини. Тому треба подальші дослідження, і тоді ми можемо робити ґрунтовні висновки. А робити висновки виключно, не спираючись на довкілеву складову, а не економічно, інфраструктурно, це теж незалежно. Це повинен бути комплекс. Пані Олена, а якщо, власне, робити висновки ще й враховуючи те, що в країні війна,
і озвучені кошти на відновлення Каховської ГЕС дуже великі. І чи варто їх саме зосереджувати в цьому напрямку, чи, можливо, варто їх перекинути на оборонний комплекс? Чи розглядали ви в комітеті оцю стратегію і тактику все-таки з цією мотивацією, щоб, як би там не було, зосередитися все-таки на оборонних питаннях, а не зосереджуватися на питаннях Каховської ГЕС? Скажу відверто, це не є предметом відання комітету, але для мене ця проблематика близька, бо весь час я до депутатства відпрацювала в Київському національному економічному університеті, економікою займалася постійно весь час. Тому з цієї точки зору я вам можу сказати лише одне. По-перше, ніхто не говорить про те, що відновлення Каховської ГЕС буде зараз. По-друге, на підготовку навіть проектно-кошторисної документації, яка, до речі, теж коштує великі гроші, потрібно буде дуже великий час. Я думаю, що питання відбудови Каховської гідроелектростанції буде не менше підняте через років 6. Це те, що я можу суб'єктивно зробити з тих висновків, які я чую. Далі, з економічної точки зору, багато науковців аргументують, що недоцільно сильним є відбудова Каховської ГЕС як джерела, потужного джерела енергопостачання. Важливим є відбудова Каховської ГЕС виключно як забезпечення шляхів судноплавства, водних шляхів. Але всі ці питання, вони не можуть зараз бути вирішені. Вони потребують поглибленого дослідження. І, безперечно, країна, яка перебуває в стані війни, вона не може собі дозволити такі шалені бюджети витрачати зараз. І це не є в пріоритеті, наскільки мені відомо, в пріоритеті управлінських державницьких інтересів. Пані Олена, з вашого дозволу, залишайтесь з нами на зв'язку. У нас у студії Михайло Непран та ваш колега Олег Дунда. От я хочу... Вітаю. У нас є обговорення прямо під час того, як ви даєте свій коментар. От ми зі теж намагаємося це все обговорювати. Пане Олеже, хотіли кілька слів додати. Давайте. По-перше, під час війни відновити її неможливо. Бо вона фактично, Каховська ГЕС, бо місце, де воно повинно відбудовуватися, воно знаходиться фактично на лінії фронту. Ну, заходів безпеки, ну, як це відбудовується? Ми будемо піддавати загрозі наших людей. І для чого? У нас немає більше необхідних витрат. Давайте тепер по-друге. Її відновлення можливо тільки після перемоги. Інших варіантів не існує. Давайте, що ми маємо після перемоги? Навіщо повинна була взагалі бути Каховська ГЕС? Забезпечувати водою і електроенергію Крим. Якщо ми перемагаємо, у нас знову виникає питання, що ми робимо з Кримом? Як ми його забезпечуємо? І водою, і електроенергією. По-друге, ми маємо, у нас же порти нікуди не дінуться. Азовське море і Чорне є. Відповідно, є логістичні шляхи, які будуть навантаження збільшуватися. По-друге, по-третє, ми маємо там залізорудний район. Якщо це Дніпровська область, поруч це феросплавний район, марганцеві руди. Якщо це Донецька, Запорізька область, це вугілля і залізорудний район. Так. Відповідно, і будівництво, якщо воно там є, відповідно, там ми повинні бути в якомусь вигляді відбудувати, відповідно, і металургійне підприємство. Для що воно потребує? Воно потребує електроенергію. Чи потрібно нам відновлювати енергобаланс в цьому регіоні, виходячи з цих позицій? Регіон залізорудний і марганцевий, порти і Крим. Відповідно, потрібно. Інше питання, в якому вигляді? Є у нас ТЕЦ, є відновлювана електроенергія, є атомна, є гідроелектростанція. Ми повинні, як уряд, зрозуміти, що нам краще, що вигідніше. А я нагадаю, гідроелектроенергія, вона найдешевша в світі. Відповідно, якщо ми піклуємо за цей регіон, в якомусь вигляді ми мусимо після перемоги це відновити. Ну, інших варіантів взагалі не існує. Інакше ми забуваємо про ці регіони взагалі. Зачекайте, а та екосистема, яка вже зараз там знаходиться, відновила, що ми робимо з цим? Затоплюємо цей великий луг, так званий? Повторюємо хрущовський варіант. Ну, так. Ну, дивіться. І в даному вигляді, а що ми тоді робимо? Забуваємо про Крим. Хай північ Криму висихає надалі. Я трошки з вами не згодний. Справа в тому, що... Дивіться,
дискусія. Дискусія, так. Я от недавно в мене було спілкування, до речі, із колегами, із науковцями, з одної сторони, із, як кажуть в народі, інституті Гейтса, які займаються металургією, я їм задав питання. А Азовсталь треба відновлювати? Чи буде вона відновлюватися? Вони сказали, ні, ніхто Азовсталь відновлювати не буде. Тому що у тому виді, як вона була, і те промисловість, у нас за роки незалежності тільки Пінчук побудував один новий металургійний завод. Решта це все модернізувалося, старі радянські, енергозатратні, із технологіями застарілими. Тому в будь-якому випадку, як вони сказали, а не треба вже будувати тільки там, на Донбасі. Металургійний завод сьогодні можна побудувати хоч у Львівській області, не питання. Тому знову ми повертаємося... В Тернополі там нема заводів. Да. В Тернополі. В Тернополі нема. Тоді, тому ми знову повертаємося, про що говорила якраз колега і про що я говорив. Перед тим, як відбудовувати, давайте дамо собі відповідь, а що ми хочемо мати, що ми хочемо там бачити. А там не може бути окремо комунізм, окремо взятому селі, так? А це повинно бути тоді розуміння економіки України. Це те, коли у нас була мода, от бачите, до речі, у нас вже мода пройшла. У нас десь от восени це була мода на конференції, на всякі зібрання, плани відбудови. По 2-3 форуми в день. Аби тільки співали ходить. Я взагалі весь час задавав питання, ну хорошо, що ми відбудовуємо? Відбудовуємо школи, дороги і лікарні? Чи у нас є розуміння загальне, яка буде економіка України після війни? І виходячи з цього, тоді можна говорити, яка буде промисловість, колега, наскільки вона буде енергоємна, наскільки вона буде водоємна, і чи треба нам тоді там, з точки зору як забезпечення водою Криму і півдня регіону, меліорацію? Чи ми говоримо про те, що така кількість електроенергії може забезпечити атомні станції, де теж дешева електроенергія. Тобто, знову ми повертаємося до чого? Повертаємося до того, поки не буде загального розуміння, що робить в країні, говорити про відновлення недоречно. Дуже проста відповідь. Дуже проста. Подивіться на Африку. Чому є така, серед розвинутих держав, є така конкуренція за Африку? І тому, що вони полюбляють там африканці або країни Африки. Їм, треба... Сафари люблять. Да. Не за цього. Вибачте. Вони полюють або конкурують за Африку. В першу чергу, що там достатньо багато ресурсів, які досить легко видобувати і використовувати. Якщо ми маємо великий залізорудний басейн, вугільний басейн, хочеш, не хочеш, ми вимушені будемо разом з партнерами іноземними його розробляти. Чого? Навіщо лізти нам ту Африку, коли ми маємо так своє? Це питання ландшафту, питання ресурсів. Не згоден. Навіщо? По-друге, от казали у Львові завод. Ну я ж економіст, я займався. Образно сказав, так. Да. Окей, в Тернополі, Івано-Франківськ, немає значення. Економічно завжди доцільно перероблювати там, де видобуваєш сировину. Дуже дорого вести сировину в інше місце за 500 тисяч кілометрів, щоб там його переробляти. Набагато вигідніше логістика кінцевого товару. Тому, якщо ми розробляємо ці території, а там і люди, до речі, є, яким потрібно дати роботу, в тому числі, а це так само енергетика, то ми вимушені ставити, не вимушені, нам потрібно економічно вигідно там ставити переробну промисловість, в тому числі металургійні заводи. Які вони будуть, які сучасні, це інше вже питання. Але те, що вони повинні там бути, сучасні, модерні, безумовно. Безумовно. Я хочу дати все ж таки пані Олені сказати, враховуючи те, що ви і екологією займаєтеся, і є економістом, напевно, зараз... Напевно, маєте дві точки зору. Ну, тому що з точки зору економіки, це якраз те, про що каже пан Олег. А екологія тоді, що з нею робити? Так. Колеги, я просто хочу пояснити ситуацію, як людина, яка дуже дотична до проблематики і розуміється на проблематиці металургійних гірничо-збагачувальних комбінатів, є кандидатом наук з економічної геології, і я мажоритарниця від Кривого Рогу, де розташоване найбільше підприємство. У нас не вугільне родовище. Україна займає друге місце у світі, 15% запасів залізних руд вона має, які майже всі розташовані у Криворізькому залізорудному регіоні. З паном Дундою я погоджуюсь, що економічно доцільне, дуже економічно доцільне переробка
Кривий Ріг – це місце, де повний замкнений цикл виробітку металопродукції. У нас є запаси залізних руд, і ми маємо готову металопродукцію. Але ця металопродукція, традиційний її шлях, навіть у Китаї, де куди, або в країни Африки, він до портових зон відбувався залізничним шляхом. І, скажімо, це по-перше, це стосовно логістичних шляхів, стосовно електроенергії, ніколи у пріоритеті ArcelorMittal Кривий Ріг має забезпеченість електроенергією, навіть в умови блекаутів вони знижували частково виробництво, але навіть Каховська ГЕС ніяким чином не вплинула. Було припинене частково водопостачання, якщо я не помиляюсь, на рівні 250 мільйонів гривень вони побудували власний магістральний водопровід і вирішили це питання. Тобто, якщо ми говоримо про розвиток металургії, про переробку залізних руд у готовий металопрокат, це ніяким чином не пов'язано з Каховською ГЕС. Це абсолютно різні речі. Почули. Да, от ArcelorMittal, да, минулий рік вони закінчили із збитком у 47 мільярдів гривень, але це зовсім інші причини. Вони були в простої, вони платили людям зарплату, коли не було абсолютно виробництва, але оці ресурсні чинники, водопостачання, енергопостачання, це ніяким чином не пов'язано. Пані Олена, з Каховською. Дякую. Отже, ми розуміємо, що проблема значно глибше. Будемо і далі за цим стежити, спостерігати, тим більше є багато різних заяв від наших урядовців і від депутатів. Олена Криворучкіна, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування, зараз була з нами на прямому зв'язку.